Сезон відпусток офіційно відкритий. Чому жінкам з типом фігури яблуко не можна носити роздільних купальників? Чи досі в моді залишаються ретро-купальники? І що взути на пляж? Про все це поговоримо з стилісткою-шоперкою Ольгою Вінницькою. Оля Вінницька, доброго ранку. Знову ж таки, тема дуже для мене класна і для всіх чоловіків. Ну, в принципі, сьогодні все в тренді, так, сьогодні чоловіки також не будуть перемикатися, адже це їхня найулюбленіша тема. Але нам режисери підказують, що так, у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми вас слухаємо, представтеся, будь ласка. Так, мене звати Христина. Дуже приємно, Христина. Ви маєте відповідь на запитання, можливо? Так, я вже от п'ятий день дивлюсь вашу програму і правильно відповідь дала ще в перший день, але хотіла знати мотиви, чого Оноре де Бальзак приїжджав на Тернопільщину. Ага, направду він приїжджав. За кохання він приїжджав. Так, класно, дякуємо за відповідь. Читаєте де Бальзака? Так, звісно, читаю. Ну, не стільки багато, як хотілося, але читаю. Класно. Вам дуже дякуємо. Ось таке горнятко. Це вже не наше, а ваше. Тож приходьте до нас. Раді вам. Вулиця Шевченка, 17. Так. Чекаємо і сфотографуємося обов'язково. Розмістимо світлину у нас в інстаграмі. Отож, чекаємо. Дякуємо вам за дзвінок. Продовжуємо далі. Олю, які купальники все-таки у 2019-му зараз будуть в тренді? Ну, давай я почнемо з того, що тренд трендом, так, але все ж таки треба вибирати під тип фігури, так, і під свій стиль життя, так як я завжди говорю. Тобто, якщо, наприклад, жінка вважає, що повинен бути в гардеробі там маленька чорна сукня, так, і також вибирає якісь такі класичні купальники, то цього разу, наприклад, вона може взяти не чорного кольору, так, а білого. Зараз, наприклад, модний білий колір. Це може бути взагалі для жінки важливо мати хоча б два варіанти. Тобто це може бути як суцільний купальник, так і роздільний купальник. Тобто це можна, наприклад, брати білого кольору. Це може бути, наприклад, купальник, який, ну, ми говоримо ретро-купальник, так? Тобто має високі плавки, і верх може бути як бандо, верх може бути як з рюшами, з воланами. Якщо, наприклад, це жінка, яка не любить засмагати на пляжі, так? Не вона веде активний спосіб життя, там, наприклад, грає в волейбол, там багато плаває, там займається, не знаю, віндсерфінгом. Ну, тобто будь-який... За допомогою такої активності вона ще більше засмагне, тому... Звичайно, по-перше, що вона засмагне, буде все одно нерівномірно, так? По-друге, це також шкідливо, ну, постійне сонце, так, на шкіру. І можна, наприклад, вибирати спортивні купальники. І, до речі, цього сезону будуть модні такі фактично як суцільні і такі спортивні, тобто навіть на весь рукав. Ого. Якщо хтось бачив колись, наприклад, в мусульманських країнах жінки відпочивають, так? Тобто це також, ну, рахується трендом. Якщо, наприклад, навпаки, жінка любить рюші, так, наприклад, вона така ніжна, романтична, можна вибрати, наприклад, принт в горох, так, може бути принт. Фанеранок, не просто. Звичайно, також. Ну, просто кольори, наприклад, також вони такі яскраві, наприклад, жовті, можуть бути оранжеві, можуть бути, наприклад, ніжно-голубі, сині, так, тобто якісь такі яскраві кольори можуть бути. Також можуть бути, наприклад, різні деталі декоровані. Тобто це можуть бути стрази, можуть бути різні шнуровки. Але треба ж дивитись також, для чого ви використовуєте. Так? Ну, ми повинні розуміти, що як би чи не це було, буде зручно, комфортно. Так, так. Тобто можна, наприклад, такі купальники вибирати для фотосесії. Для фотосесії, там, чи, наприклад, просто полежати на лежаку, пройтися там, не знаю, декілька метрів. Так. Але вони не, ну, скажімо так, не пристосовані для того, щоб засмагати. Так? Є, наприклад, якщо ми будемо говорити про те, що якщо жінка хоче засмагати, то, звичайно, наприклад, суцільні купальники, вони не підійдуть, тому що, знову ж таки, буде нерівномірно.
Ти що, ти зразу придивляєшся? Ні, я просто от... Я не знаю, що мені в цій темі розумієш. От справді. Зараз ми перейдемо до чоловічої. Я хочу про плавки чути. Зараз поговоримо. Дивись, ти можеш знати, наприклад, ти будеш їхати в відпустку, і ти будеш знати, що модно, що не модно. А ти не модна. Була Оля Вінницька, ти не модна. Ось файн ранок. Ну, або принаймні будеш, не знаю, очікувати, знаєш, там... Подарунок можу гарний вибрати, ні? Так, так. Або очікувати, що ти можеш побачити на жінках. Добре, тобто, я слухаю. Які частини тіла. Ну, тобто, так само є такі доволі, ну, скажімо так, маленькі купальники, так? Тобто, бікіні, навіть, ну, достатньо... відкриті, вони підходять жінкам, які мають ідеальну фігуру, тому що якщо є якісь недоліки, воно буде просто, ну, виглядати, по-перше, якщо, наприклад, навіть жінка трошки має лишню вагу, так, тобто воно буде ще більше підкреслювати. І для такого типу фігури навпаки треба більше тканини. Так? Тобто, а чи є все-таки якась пенжа у відвертості купальників? Ну ось кажуть, три ниточки, або ж прозорість, так, або ж декольте глибоке. Ну дивись, питання в тому, що в принципі хто визначає цю межу, так? Кожна людина для себе, є ж взагалі пляжі, де люди взагалі, тобто без одягу знаходяться. Звичайно, що це, наприклад, не в, скажімо так, тільки в певних місцях повинно бути, так? Хоча зараз мені здається, що воно вже якось так навіть ніхто сильно уваги не звертає. Зараз, до речі, також є інстаграм-тренд. Це купальники такі також з високими плавками. І вони ультра такого жовтого, яскравого неонового кольору, і вони такі прозорі, як сіточки. Так? Тобто це, ну, доволі відверто. Звичайно, що ті жінки, які фотографуються, в них також і то, що я сказала, так, ідеальна фігура, і їм є що показати. Що стосується, наприклад, там бікіні, так, знову ж таки, якщо жінка хоче засмагу хорошу, це як найкращий варіант, так? З другої сторони, наприклад, я особисто можу сказати, що навіть високі плавки, так, можна, ну, я не соромлюся їх підкотити, навіть якщо я хочу, щоб мені десь там частина тіла. Чекайте, ви ще ходите в плавках, типу, ви маєте купальника ще на плавками? Ну, плавки – це труси. Ага. Тобто, ну, будь-який для чоловіків і для жінок. Ну, підкочуємо, файно, так, щоб, думаю, от, ще підкочуємо, гарно. Ну, не сюди підкочую, а сюди підкочую. Точно, ну, там частину живота чи частину стегон, щоб було видно, так? Тобто, також, зразу згадала, ще також модні такі купальники цього року, які виглядають як такі, ніби як бабуся в'язала крючком. Так, так, так. Тобто вони, до речі, досить гарно виглядають, але знову ж таки вони більше так для зроблення там гарної фотографії, для відпочинку там, наприклад, на лежаку, для того, щоб пройтись по набережні, більше якось воно, ну, в такому. Давай ще пройдемося по інших типах фігури. Ми говорили зараз більше про ідеальну фігуру, а ось є інші. Трикутник згадуємо, так, яблуко, які ще і які купальники їм. Кавун там. Всі фрукти. Я бачу, ти вже весь в перечутті відпочинку, all inclusive. Я хочу про плавки чоловічі поговорити. Ну, я думаю, що ми зараз ще дійдемо до цього моменту. І що стосується типу фігури, все ж таки, можна як підкреслити, так навпаки, скажімо так, акцентувати на тому недоліку. Ну, не то, що недоліку, але на тій частині тіла, яка не є виграшною. Якщо, наприклад, говорити про те, що, як ти сказала, так, наприклад, трикутник, звичайно, купальники, наприклад, які мають вертикальні полоски, вони не, ну, особливо в нижній частині тіла, так? Тобто вони не будуть підходити. Якісь рюші, волани, хоча зараз, в принципі, волани в тренді на верхній частині тіла. Так, але щоб додати таки... об'єму, так, якщо додати не вистачає. На нижню частину тіла такого, ну, тобто, не повинно бути. Тобто, значить, на верхній частині тіла це можуть бути
волани різні, рющі, це можуть бути зараз навіть є купальники, які мають типу бандо, так, і мають такі ніби пришиті рукавчики. Вони також ніби збільшують чуть-чуть грудну клітку. Так, якщо говорити про те, що, наприклад, ми хочемо, щоб трошки об'єму було більше для грудей, це знову ж таки, наприклад, той самий пушап, може бути бахрома, якщо вона суто буде тут, тобто на рівні грудей, так, вона буде чуть-чуть збільшувати. Знову ж таки, якщо, наприклад, є купальники, які зав'язуються на шиї, так, вони, відповідно, також відвертають увагу від розміру грудей, і вони ніби як роблять чуть-чуть більш пропорційнішу верхню частину тіла. Якщо, наприклад, ми хочемо додати собі зросту, так, наприклад, невисокий ріст, так? Знову ж таки, це буде підбори одягнути на пляжі. Вертикальні полоси. В'єтнамки з каблуками. До речі, є в'єтнамки просто, які мають платформу, так? І це також як вихід, щоб чуть-чуть більше піднятись. І крім того, щоб також додати собі росту, можна вибирати плавки, які мають доволі відкриту лінію бедра, так? Тобто вони високі, відповідно, вони ніби витягують. Також суцільні купальники, наприклад, які мають, припустимо, також якісь вертикальні лінії, чи, наприклад, по боках вони мають ще там темніші, так? Тобто, наприклад, там темно-сині, чорні, темно-зелені, тобто якісь інші полоси, відповідно, вони будуть коригувати нашу фігуру, якщо, наприклад, є боки, наприклад, десь там в районі животика. Знову ж таки, про живіт. Якщо жінка має, скажімо так, трошки проблемний животик, так, то все ж таки, якщо, наприклад, вона хоче брати роздільний купальник, так, тобто плавки мають бути високі, не низькі. Тобто, це, що ми говоримо про ретро-купальники, типу 50-х років, як колись там Мерлін Монро ходила, так, чи ми бачили в фільмах. Знову ж таки, можуть бути суцільні купальники, які мають різні, наприклад, принти. Це може бути абстракція, якщо це квіти, то бажано, що... Animal може бути? Animal я би на таку фігуру я би не рекомендувала, тому що воно може розплитись, цей animal. Краще це, наприклад, якщо квіти, вони також мають бути такі невеликі і немаленькі, середнього розміру. І також, наприклад, це можуть бути якісь ромби, так? Тобто, щоб воно трошки коригувало, відволікало. Або, наприклад, є також суцільні чи роздільні, які мають різні такі декоровані елементи. Так? І тут просто незрозуміло, що, в районі живота, чи це живіт, чи це просто таке... Об'єм додає якесь. Так, таке пошиття і така модель купальника. Добре, дякуємо тобі, Олю. Поради для Влада, для його плаву дасть йому вже за ефіром, тому що у нас хлопці, вже трохи... Почекайте, хлопці, чоловіки, я скину вам те відео, розумієте? Всі будемо знати, номер телефону плаки в тренді цього року. Все буде, да. Добре, дякуємо тобі за те, що завітала, що прояснила трохи цю тему. І я сподіваюся, що цього літа всі жінки будуть просто ідеальними у купальниках. І чоловіки також будуть гарно виглядати біля них і доповнювати їхню